Дивіться у цьому випуску. Руслан Зейтулаєв продовжує голодування. НАБУ затримала екс-депутата Мартиненка. У Києві відбулося вручення українського Оскару. Вітаю, час новин на телеканалі АТR. 21 квітня, 1149-й день анексії Криму. Студія Ескандер Меметов. Фігурант справи Хізбут-Тахрір Руслан Зейтулаєв має намір голодувати до винесення вироку. Про це він заявив під час засідання суду у Ростові-на-Дону. Це вже 17-й день його голодування. Засідання почалося із запізненням через погане самопочуття Зейтулаєва. Руслан оголосив безстрокове голодування 4 квітня, висунувши до російської влади низку вимог. Припинити кримінальне переслідування кримських татар за статтями тероризм і екстремізм, допустити до нього у СІЗО представників МЗС України, а також звільнити інших фігурантів севастопольської справи Хізбут-Тахрір. Зейтулаєва звинувачують в організації осередку забороненої в Росії організації, яку вважають терористичною. Суд заборонив свідків Ієгови в Росії. Верховний суд Росії на вимогу Міністерства юстиції визнав діяльність цієї організації екстремістською і заборонив їй працювати на території країни. Також постановив, що майно організації мають конфіскувати. Раніше в Росії тривало кілька судових процесів проти громад свідків Єгови. Зокрема, в грудні 2014-го Верховний суд Росії визнав екстремістським сайт організації, а також 3 книги, чого насправді вчить Біблія, «Наближайтеся до Єгови» і «Приходь і йди за мною». Організація «Свідки Єгови» зареєстрована в Росії з 1991 року. Это означает, что если соверующие наши будут дальше проповедовать, изучать Библию, собираться вместе, теперь это уже будет не просто религиозная деятельность, теперь это уже будет экстремистская деятельность. НАБУ затримало колишнього народного депутата Миколу Мартиненка. Його підозрюють у завданні збитків держпідприємству «Східно-гірничний збагачувальний комбінат» у 2014-2016 роках на суму понад 17 мільйонів доларів. Екс-депутатові загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі. 22 грудня 2015-го Верховна Рада з 3-ї спроби позбавила депутатського мандату Миколу Мартиненка на його ж власне прохання через корупційний скандал. Простою мовою, фактично, державне підприємство, яке не мало права оголошувати конкурс на придбання урану, його провело, виграла фірма австрійська, яка фактично цей уран не видобувала. І гроші після перерахування з державного підприємства «Східгзк» були перераховані на австрійську фірму, яка фактично бенефіціаром якої є наші підозрювані. Також було погоджено прокурорами підозру ще одному фігуранту, це Сергій Перелома. Вручена йому підозра, також вручається запобіжний захід. Адвокат Мартиненка Петро Бойко заявив, що не довіряє судді, який веде справу. Що він обере максимально велику заставу і арештує Миколу Володимировича. Тому що очікувати від Бобровника, проти якого порушена кримінальна справа самим НАБУ, тоді, коли він залежний від того органу, до якого він звертається, я не можу повірити цьому судді в його об'єктивність, в його незалежність. Я думаю, що він винесе саме таке несправедливе і незаконне рішення. Материкові виші чекають кримчан. Для них з минулого року працює спрощена система вступу. Що це таке і як нею скористатися, дізнавалися наші журналісти. Жодного разу не пошкодував. Так говорить про своє рішення майбутній історик Микола Матвійчук. Той рік він перевівся в ТНУ на 4-й курс. До цього навчався в Кримському університеті культури і туризму. В сентябре все было очень сложно. То есть обещали, что будет у нас где-то учеба, где-то корпуса. Мы не знали, что это будет, где мы будем учиться. То есть тогда как бы было волнительно, переживали. Дальше началась учеба, все нормально. То есть прошло присоединение Академии муниципального управления. У нас стало больше студентов, появились корпуса уже постоянные для учебы. Вот. В принципе, я ни о чем не жалею. Миколі залишилося вчитися 1 рік, і він вибрав індивідуальну підготовку. В Таврійському національному немає обов'язкового відвідування пар.
нам дают задания, мы в свободное для нас время занимаемся подготовкой, то есть это дает возможность также работать, например. Это очень удобно, когда ты на старших курсах и уже необходим какой-то опыт рабочий. То есть работать, готовиться к заняттям. Таврійський національний – один з 12 вищих навчальних закладів, які працюють за програмою «Крим-Україна». Ці центри приймають абітурієнтів з Криму по спрощеній системі. На відміну від минулого року, якраз, по-перше, подовжено термін роботи освітніх центрів. Вони будуть працювати з 19 червня по 30 вересня. Планується за бажаннями, за пропозиціями минулорічних вступників. В цьому році планується шифрувати прізвища абітурієнтів, тому що були певні проблеми. Кримчанам не треба складати зовнішнє незалежне оцінювання, достатньо приїхати до приймальної комісії вищого навчального закладу. Там направлять до школи, де можна скласти іспит з української мови та історії України. Потім профільний іспит в залежності від факультету. Если у вас есть аттестат за 11 класс, привезите его с собой. Если его нет, не страшно. Если у вас есть базовый так называемый аттестат за 9 класс, привезите его с собой. Если его нет, тоже не страшно. Надо, чтобы вы приехали к нам с каким-то документом, подтверждающим вашу личность. Если это паспорт, привозите его, любой, украинский, российский. Если его нет, привезите свидетельство о рождении. У новому навчальному році в ТНУ обіцяють відновити роботу ще 4 факультетів – фізики, хімії, біології та математики. Але не всі спеціальності ще доступні кримчанам за спрощеною системою. Для крымчан по-прежнему остается недоступным образование по упрощенной системе в медицинских вузах и в вузах, которые подчиняются Министерству культуры. Но в целом все те недочеты были устранены. Відповідно до закону, студентам-переселенцям мають надавати безкоштовний гуртожиток і соціальну стипендію. Цього навчального року ця норма не працювала. Наступного запрацює, повідомили у виші. Якщо ні, скаржаться, радять правозахисники. С общежитиями максимально все-таки вузы стараются обеспечить крымчан общежитиями, и крымчане не должны бояться, потому что если по какой-то причине их не обеспечат общежитиями, есть очень много организаций, таких как, например, Альменда, таких как, например, Крымсос и другие организации, которые этим занимаются. Торік материкові виші готові були надати кримським студентам 1200 бюджетних місць. Цього року буде не менш, пообіцяли в Міністерстві освіти України. Кількість комерційних місць не обмежена. Роман Спірідонов, Ельдар Тарахташ, Асан Амінов, Заман, АТР. Президент пообіцяв підтримку українському і кримсько-татарському кіно. Петро Порошенко підписав закон про державну підтримку кінематографії та Український культурний фонд. За словами президента, ці закони сприятимуть національно-культурному розвитку і піднесенню українського кіновиробництва. При цьому право на державне фінансування отримує кінопродукція і кримсько-татарською мовою. Є принципова і чітка позиція, що право на підтримку будуть мати лише продукція, яка буде вироблятися українською мовою. Єдине виключення для цього – це кримська татарська мова з урахуванням тих позицій, які внаслідок незаконної анексії Криму потрапив кримсько-татарський народ. У Парижі на Єлісейських полях сталася стрілянина. Один з поліцейських загинув, ще 2 поранені. Одного з нападників поліцейські вбили вогнем у відповідь. Інший здався поліції Бельгії. Відповідальність за скоєне на себе взяла терористична організація «Ісламська держава». Я йшов тротуаром, там був пост поліції. Люди припаркувалися поруч з поліцейським мікроавтобусом. Один з них взяв автомат Калашникова і вистрелив 6 разів. Спочатку мені здалося, що це був салют. Ми повідомляємо, що розслідування теракту розпочалося. Ми з'ясували, що подія має терористичний характер. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарської з Мавілієм Мухтаровою за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». Сергій Щербина та Христина Бондаренко говоритимуть з колишнім прес-аташе Грузії в Україні Бачо Корчілава про плани Путіна щодо Донбасу. Будьте з АТР. На все добре.